Ось про це судове рішення ми будемо говорити з Богданом Нагайлом. Це дипломат і співробітник ООН в 1994-2014 роках. Пане Богдане, мої вам вітання. Добрий день, я вас чую. Я головний редактор тепер «Київпост», це треба теж відмітити. Добре, дякую за зауваження. Пане Богдане, український МЗС, так знаєте, дипломатично оцінило вчорашнє рішення так суду ООН. Але ми знаємо, що є інші думки стосовно цього рішення. І от Лана Зеркаль, юристка, колишня заступниця так, там, голови українського МЗС, і вона каже, що ухвалили мінімально можливе рішення в цій ситуації. Скажіть, будь ласка, чому таке рішення, чому такий вердикт? І чому надання зброї, танки, все це не оцінено як фінансування тероризму, на вашу думку? По-перше, хочу сказати, що я слідкував, стежив за цією передачею. Нас дуже цікавило, ми, очевидно, і в газеті, і в «Київпост» ми очікували, що буде зовсім інше рішення. Але це була велика невдача для України. Я відразу написав на своїй сторінці в Твіттер, що це дуже розчарувало нас всіх, і що це програшний день для України і для українського піару. І ще така думка була, що, ви знаєте, якось підтекст був, що визнають цим судом окупацію Криму, бо постійно там зверталися до законодавства Росії, РСФ, Російської Федерації. Добре, чому, що, які висновки? По-перше, явно, скажімо правду. Я думаю, що українська сторона слабо підготовила матеріали. Суд здебільшого відповідав, що не доказано, не були відповідні докази. Так, звинувачення є, ми не будемо коментувати, але нема конкретних доказів. А друге, вони взяли таку справді єзуїтську таку позицію правничу, casuistry по-англійськи. Розумієте, де вони дуже, як би то сказати, використали ж в дуже обмеженому значенні законодавство, чи радше їхню компетенцію легалістичну. І отож вони відповідали в більшості випадків, ну, це поза компетенцією суду. Ми не маємо, ми не можемо рішати, чи це добре, чи ні. Головне є тут, що, розумієте, вони сказали, що нема доказів, що гроші перекидалися з Москви на фінансування терористів. Тобто банкових транзакцій ми не бачили. А там що за лаштунками, ми не знаємо, ніхто не доказував. Але дивіться, тут є два моменти. Я хочу звернути увагу на це. Очевидно, ми би були хотіли почути, що дійсно суд найвищий ООН засудив Росію за те, що вона фінансувала терористів в Східній Україні і в Криму. Але там ще були дуже багато звинувачень України по відношенню до українського населення в Криму і щодо кримських татарів. І мене дуже розчарувало, що фактично цей суд не прийняв жодних з тих звинувачень. Тобто це, що закривають українські школи, це, що там, знаєте, меджліс кримсько-татарський заборонений, це, що стільки жертв серед кримських татарів, активістів є. Вони кажуть, це не є етнічна дискримінація, це просто тому суд вирішив, тому що вони є противники російського уряду, так, що російської політики. Слухайте, дорогенькі, але ви ніде не кажете в своїх текстах, в своїх висновках, що це агресію забрали ці території, вони є окуповані, і причому тут є російське законодавство, яке декларує одне, а робить друге. Ділі. Так що, розумієте, це така хитрість правників, щоб уникнути відповідальність. А для нас це був величезний удар. Ви розумієте, в якій ситуації ми знаходимо, що відбувається в Вашингтоні?
Сьогодні, слава Богу, були успішні рішення в Брюсселі. Але ми виглядали дуже погано на міжнародній сцені, а Росія могла сказати, бачите, українці це видумують, ми не такі, як вони нас зображують. Про який геноцид тут можна говорити? Ну, знаєте, я вам скажу так, виглядає так, що вони підтримують ідею, яку колись озвучував Путін, що любий місцевий може піти в будь-який там магазин і купити зброю чи танк підігнати звідти. Скажіть, будь ласка, чому таке політично мотивоване рішення ухвалене так суддями? Я знаю, що головуюча суддя і ще четверо, тобто п'ятеро з 15, так, були проти відхилення претензій України. Хто ті інші судді, які відхилили претензії? Звідки вони? І чому от Лана Зеркаль, зокрема, каже, що це політично мотивоване рішення суддів, так? Тому що вони бояться, тому що це пов'язано з процедурою їхнього обрання. І вони бояться, що на певному етапі їм доведеться так само відповідати за певні дії. Розумієте, обережно, я б не сказав, що це політичне мотивування, бо тоді нам треба доказати, хто за ними стоїть. Якщо ми подивимося на членів цих суддів, то там є різні національності, і не всі вони є з тих країн, які є прихильно наставлені до України. Це одно. По-друге, як ви кажете, вони бояться за свою репутацію, за свою позицію. Але я думаю, що в основному вони не хотіли приймати рішення політично складне. Це не означає, що це було політичне мотивування за тим стоїть, а радше якесь таке, знаєте, боягузтво, якщо хочете, відповідальність за це брати. Ну, слухайте, справа ще не закінчена. Головне рішення буде, на мій погляд, ще завтра, тому що суд має вирішувати, чи взагалі він має компетенцію розглядати ці навіть складніші звинувачення України щодо війни, щодо консеквенції війни, тобто агресії Росії і так далі. Якщо завтра вони відмовляться від того, ну то тоді я не знаю, що Україна має шукати там в ООН і в Газі. Нам треба взагалі наративи поміняти і не говорити про якісь гаагські трибунали і все інше. Це просто сміховисько тоді стає. Але з огляду на те, які рішення хвалили вчора, ну, можна так спрогнозувати, що буде і яким буде наступне, що вони можуть визнати, що вони не повинні ці питання підіймати взагалі? Ну, це є найпростіший спосіб, як викрутитися від... як уникнути цю відповідальність. Розумієте, вони повинні взяти. Ну, все-таки є прецедент. Раз вони вже осудили, засудили вторгнення і закликали Росію припинити свою агресію і так далі. Ну, Росія не звернула на це увагу. І я думаю, Захід не дуже використав цей момент, щоб тиснути не тільки на Росію, але і в мас-медіах, щоб цей меседж дійшов, що це є злочин вже визнаний. І головне, цей суд забуває, що вже була ця перша резолюція, де скільки там країн були тоді, величезна кількість, більшість засудили російське анексію, захоплення Криму з силою і так далі. Ну, будьмо послідовними, ви представляєте ООН, то будьте послідовні своїх позицій і того, що ваші члени від вас вимагають. А тут якесь, знаєте, ми літаємо в повітрі, ми судіми понад усім. І нам своє робити, цебто не робити, іншими словами. Почула. Пане Богдане, дуже дякую вам за включення. Глядачам нагадаю, що в мене був на зв'язку Богдан Нагайло, дипломат, головний редактор «Київпост» і співробітник ООН з 1994 року по 2014 рік.